Знищені елеватори, причали, перевантажувальні комплекси. Від липня Росія регулярно атакує українські порти. І якщо раніше країна-агресор блокувала морський експорт нібито з військових міркувань, то тепер вже навіть не приховує своїх справжніх намірів, кажуть в адміністрації морських портів. Які ще потрібні докази, щоб після припинення зернової угоди вони саме цілять по зерносховищам, по портам, які роблять перевантаження агропродукції. Вони доказали, що саме це їх є мета, щоб створити штучний голод у всьому світі. На Україну припадає 10% світового експорту зерна. Це доволі великий об'єм. То щоразу, коли Росія гатила по портовій інфраструктурі, лихоманило біржі. Ціни на зерно стрибали, погрожуючи світу продовольчою інфляцією, розповідають експерти. Ну, останнього разу, коли на Рені була здійснена атака, це близько там 2 тижнів тому, то світові ціни виросли на 4,5% за 2 години буквально. Рені, Ізмаїл, Одеса, Чорноморськ. За 1.5 місяці Росія 8 разів атакувала портові потужності. І якщо останні потрохи відновлюють, то знищено окупантами збіжжя не повернути. Це 270 тисяч тонн зерна, які мали потрапити, в тому числі до країн Африки, де зараз панує голод. Це, по різним оцінкам, вистачило б на 500 000 людей на рік годуватись. Тому це дуже великі цифри, і це призводить до дуже поганих наслідків. Експерти кажуть, шантажуючи світ, Росія намагається нав'язати власні правила гри у Чорному морі. Але нещодавні спецоперації українських військових в акваторії вже російських портів показали, у цю гру можна грати вдвох. І тепер збитки рахують вже окупанти. Ну дивіться, як тільки було пошкоджено перші суда в акваторії Російської Федерації, ставки фрахту на суда, які заходять до портів Російської Федерації, підскочили на 10 тисяч доларів на добу, порівнюючи з судозаходами до портів Болгарії чи Румунії. Водночас експерти не виключають, якщо Росія продовжить нищити українську портову інфраструктуру, будуть дзеркальні відповіді, адже військові спроможності це дозволяють. Наші хлопці почали робити те ж саме відносно них. Я вважаю, що ми маємо продовжувати це робити. Чому ми не маємо відповідати їм тим самим? Водночас фахівці зазначають, світ впевнений, важелі впливу на державу-терориста все ж таки буде знайдено, і Україна експортуватиме своє зерно. Тому і ціни на збіжжя наразі відносно стабільні. Але якщо продовжиться бомбування, якщо ми не знайдемо шляхи, якими Україна буде експортувати, то я б спрогнозував би додаткове зростання десь на 10-15% у найближчі 2 місяці. При цьому чиновники визнають, наразі інфраструктура і дунайських портів, і портів Великої Одеси недостатньо захищена системами протиповітряної оборони, а значить під загрозою продовольча безпека всього світу. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.